Усі гірськолижні центри на Прикарпатті, які мали славну історію та працювали колись після Буковеля, просто занепали. Раніше у тій же Ворохті спортсмени країни готувалися до різноманітних змагань. Вправлялися у стрибках із трампліна, в біатлоні. Штучне покриття дозволяло тренуватися майже увесь рік, а взимку сюди приїжджали цілими туристичними групами. Кілька витягів діє і донині, а ціни більш ніж демократичні, але траси майже порожні. Туристи-лижники Ворохту об'їжджають стороною. Михайло з дружиною та дочкою – затяті лижники. Утім, відпочивати воліють подалі від людського гамору. Освоїти ази катання на сноуборді вирішили у Ворохті. Індивідуальне заняття з інструктором коштує 400 гривень. Група з двох людей заплатить по 250. У сусідньому Буковелі, кажуть, задорого. Після снікерсу за 80 гривень, мені там страшно питати, що скільки коштує. Взяли інструктора на годину, заплатили 500 гривень. Це нормальна ціна, я вважаю. Раніше у Ворохті був найвідоміший центр гірськолижного туризму. В селищі було 5 витягів. Сьогодні працюють лише 2. З туристами також не густо. В пік сезону до 150 лижників. Попри те, що ціна підйому тут мізерна – 20 гривень. Місцеві кажуть, розвиток гірськолижної інфраструктури гальмує держава. Підйомники обслуговують 8 працівників. Весною їх доведеться звільняти, бо платити мінімальну зарплату упродовж 10 місяців немає змоги. Буде тяжко виживати, тому що треба платити 700 там ще ми гривень податок круглий рік. А ми не заробляємо нічого, ми просто зупиняємо діяльність, ми не закриваємо. А для того, щоб закрити, потім знову треба велика паперова робота для того, щоб це все поновити, відкрити і так далі. Ще не так давно і туристів, і спортсменів приваблював до Ворохти каскад трамплінів. Колись тут проводили і міжнародні змагання. Нині трампліни у жалюгідному стані. Якщо власники поодиноких приватних витягів намагаються протистояти монополістам, то державні спортивні бази, де є підйомники та трампліни, схожі на руїни. Будемо все робити для того, щоб залучити сюди більш заможніх туристів, але на даний час маємо таку картину. Це також треба вирішувати на рівні Кабінету міністрів, що виділяли кошти на розвиток цього трампліну, бо, як пам'ятаю, колись тут проходили всесоюзні ігри, змагання, кубки різні. Це селище Яблуниця поблизу Ворохти. Тут на двох спусках, кожен протяжністю по 900 метрів, тренувалися професійні спортсмени та аматори. Тепер опори державного підйомника заіржавіли, на колись людних схилах – городи. Все стоїть, ніхто ні в оренду не бере, ні ремонтує, ні взагалі нічого. Я не в курсі, чи хтось купив. Може, і купили, розумієте, а ніхто нікому нічого не говорить. Ото маємо, бачимо, що бачимо. Все завмерло. У Яблуниці і у Ворохті працює по 2 приватних підйомники. Але це мізер порівняно з колишнім розмахом. Попри демократичні ціни, славну історію та чарівні гірські краєвиди, конкуренцію із сусіднім гірськолижним курортом «Монстром» вони витримують зі скрипом. Бракує грошей на технічне оновлення. Ірина Тимчишин, Остап Трощук, «Факти», ICTV.